майонез за 5 хвилин. Тому що ми забули купити, тому робимо так, як є. У нас є олія, береться 150 грам олії. Я трошки змішала разом з оливковою, тобто міксувала трохи. Дуже важливо послідовність виконання дій, тому що якщо ми робимо все зразу міксуємо, то воно не виходить. Угу. Тобто спочатку кидаємо олію, потім перець, ну я люблю перець, наприклад, трошки підперчила, трошки підсолила. Пів ложечки, чуть-чуть більше, ніж пів ложечки чайної майонезу, не майонезу, а гірчиці. І після цього я ще додаю трошки оцету, для того, щоб воно не швидко не портилося. Більш тривалий час стояло. Я замість оцету сьогодні використаю такий бальзамік. Чуть-чуть воно передасть краще. Це що для салату, так? Да? Так, трошки подасть смаку краще. Яйце взяте із наших курей, так що воно свіже. Да. Тільки що взяли. Тут у Нідерландах у Марини є наші українські кури. Вони несуть яйце. Не зовсім українські, але хай будуть. Тобто ти ціле яйце? Ціле яйце і не помішуючи його. Придавлюємо донизу. Ага, донизу. Це обов'язково, да, тому що коли яйце зверху, воно не зразу збиває. Ага. Можна трошки припіднімати. Ага. Дивіться, дійсно. Дуже швидко, бачите, вже консистенція майонезу з'являється. Намагаємося перемішувати всі інгредієнти разом. Але поступово, тобто ми їх робимо не зразу перемішали, а поступово такими руками. Треба трошки-трошки додавати, тому що воно буде досить нудке. Угу. Карі. Угу. Я ще люблю додавати орегано. Надзвичайно смачний майонез, я пішла куштувати. Дякую, Марина. Так, будь ласка.